сестри співали про той небесний дім. І я чув, як один брат говорив, каже, що ми мало туди стремимося, можливо, тому, що ми мало про цей дім знаємо. Якби ми більше про нього знали, якби ми більше розуміли, як там нам буде добре, ми туди би більше хотіли попасти. Я десь з ним погоджуюся в тому плані, що дійсно от мало, можливо, десь представляєш собі, наскільки ж там буде по-справжньому. Бувають моменти, що Господь дає вкусити оцієї такої присутності Божої, коли Господь з тобою, коли ти перебуваєш в Божій присутності. Оце деякі такі моменти, а там постійно Господь буде з нами. І там, ну, він розказував, його, здається, дружина бачила сон такий, і вона в тому сні розказує, як там буде. І, ну, дуже йому сподобалось. Хай Господь нас благословить, щоб ми могли дійсно розуміти, куди ми йдемо, що на нас чекає. Ми тоді будемо більше хотіти туди попасти. Я хотів би сьогодні поговорити на таку тему, як духовна будова, або нехай кожен пильнує, як він будує. Це місце взято з послання до Коринтян, з першого послання, третій розділ, з 9-го вірша я зачитаю повністю і потім так пороздумуємо. Якщо маєте Біблію, відкрийте, це перше послання до Коринтян, третій розділ, з 9-го вірша. Бо ми всі співпрацівники Божі, а ви – Божа нива, Божа будівля. Я, за даною мені від Бога благодаттю, як мудрий архітектор, поклав основу, а інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує. Звертається апостол Павло до кожного з нас. Нехай кожен пильнує, як він будує. Бо ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної, яка є Ісус Христос. Чи будує хто на цій основі із золота, срібла, дорогоцінних каменів, дерева, сіна, соломи? Діло кожного виявиться, бо день покаже, тому у вогні відкриється, і вогонь випробує діло кожного, яке воно є. У кого діло, яке він будував, устоїть, той одержить нагороду. А в кого діло згорить, той зазнає втрати. А втім сам спасеться, але так, ніби через вогонь. Апостол Павло говорить про будівлю. Він спочатку каже, що ви – будівля Божа. Тобто він каже, що я строїв. Він говорить тут вище, я насадив, Аполос поливав, зростив все Бог. Далі він це говорить про нас, як про Церкву Божу, що я над вами трудився. Ви – будівля. Потім він вже звертається до нас і каже, ви зі своєї сторони також щось будуєте. І він каже, нехай кожен дивиться, що він будує. Що ми будуємо в своєму житті? Чи будуємо ми щось? Кожен щось будує, правда? Хтось в себе дім будує, хтось хату собі будує буквально. Духовний дім ми свій будуємо? Будуємо, правда? І взагалі, коли ми говоримо от про цей, про цю будову, хай кожен пильнує, що він будує, апостол Павло якраз то говорить про духовну будову, правда? Про духовний дім, який строїть кожна людина. Так от, ми зі своєї сторони, ми є будівничі. Що ми строїмо в своєму житті? Який дім ми цей будуємо? І коли ми говоримо взагалі про будову, першочергово, коли ми кажемо про будову, хтось, наприклад, строїть хату, або хотів би строїти. Ну, я як приклад кажу. Що першоосновою є для цієї будови? Ну, для початку проєкт. Так, тобто у вас має бути малюнок, яка ця хата має бути. Простими словами, просто малюнок. Як вона має виглядати? Тут же там проєкт воно називається, чи як же там, це вже далі в процесі. Но спочатку ви маєте представити, яке воно має бути, оця будова. Яка має бути цей будинок. Ви собі представляєте, скільки там буде метрів, перший поверх, другий. Які там будуть кімнати, що там має бути. Та от коли ми говоримо про духовну будову, я вірю, що Господь кожному, коли ми ще приходимо до Господа, коли Господь кожного призиває, Він йому щось показує. Він показує йому певні якісь плани, які Він має на рахунок тебе. Він тобі показує, що Він хоче від тебе. Він тобі показує велике і недосяжне. Він кожному, я вірю, що показує. Якщо комусь ще, можливо, не показував, то треба шукати, щоб Господь дійсно оці мрії, якісь певні якісь плани, щоб Господь кожному показував.
І в кожного вони є різні. Господь до кожного по-різному підходить. Комусь Господь показує, що з тебе я хочу, наприклад, євангелиста зробити. Господь показує, що ти, наприклад, будеш між людьми проповідувати. Люди будуть каятись, приходити. З когось Господь показує, що ти будеш сосудом в Домі Божому. Я через тебе буду слова наставлення до людей говорити. Когось, можливо, на якесь інше служіння Господь показує. Я думаю, що в кожного десь є таке в серці, кому Господь говорив, що я би хотів, щоб ти тим трудився, а ти тим трудився. Це є, як бачу, це є закінчена, скажімо, оця будова наша духовна в закінченому вигляді. Оцей проект нашого, план нашого дому, який для кожного Господь предназначив, який кожному Господь показує. Ну, як я вже сказав, це тільки проект. А далі його треба що? Строїти. І далі Павло каже, хай кожен дивиться, як він цей проект строїть, як він далі його буде будувати, як він буде робити. І от Господь, коли до кожного приходить, от написано в посланні до Филип'ян, що Господь викликає у вас хотіння і діяння за своєю волею, правда? Господь кожного кличе на певну якусь роботу, Господь кожному якийсь оцей проект показує. В кожного він є різний. І от дивіться, коли ми говоримо вже, проект, скажімо так, є, так? Початок є. Далі що? Як каже брат Мирон, підказує, далі йде фундамент. Коли починається вже робота, тоді вже саме перше це йде фундамент, правда? І дивіться, що тут апостол Павло каже. Ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної, яка є Ісус Христос. І далі він каже, хто будує на цій основі із золота, срібла, дорогоцінних каменів, дерева, сіна, соломи. Тобто фундамент для кожного з нас є один і той самий. Це є Ісус Христос. Це є фундамент нашої будови. Є люди, які від цього фундаменту, скажімо так, відрікаються або не хочуть приймати цього фундаменту. Далі вони вже, далі про ніяку стройку мови йти не може. Тому що є один єдиний фундамент, який покладений, це Ісус Христос. І як я бачу, це є основа всякого спасіння. Бо коли ми говоримо взагалі про будову, то йде питання нагороди. Взагалі далі буде мова йти про той, получить нагороду. Перед тим теж написано про нагороду, апостол Павло говорить. Це вже далі наша стройка, питання нашої нагороди. Питання спасіння – це є фундамент. Це є фундамент Ісус Христос. Для цього, по суті, ми нічого не прикладаємо, ніяких зусиль, тому що ми спасаємося не ділами, не стараннями, а тільки милостю нашого Господа Ісуса Христа. Тому ми маємо фундамент, з якого ми получаємо спасіння, і на якому ми далі починаємо вже строїти, як я вже сказав, оцю нагороду. І от дивіться, далі ми вже беремося до стройки. І от далі підуть всякі вже матеріали, з яких ми починаємо строїти. Які ми будемо матеріали брати? І апостол Павло, він перераховує, є різні матеріали. Є, каже, сіно, є солома, є, він каже, золото, є срібло, є дорогоцінні камені. От я би хотів звернути основну свою увагу в цій проповіді, з яких матеріалів ми строїмо, щоб ми це розуміли. І щоб ми розуміли, якщо Бог показує тобі певний якийсь проект, для того проекту потрібні іменно певні матеріали. Ви хмарочосу не построїте з дерева, правда? Не построїте ніколи. А якщо будете строїти, воно просто впаде. Для хмарочосу потрібно, скажімо так, бетон, потрібна арматура, тоді ви зможете строїти. І ви дивіться, як буває просто в нашому житті. Коли Господь нам показав якийсь певний проект, якісь плани щодо нашого життя. І ми ніби хочемо до того досягнути. Но ми самі собі буває так, що не до кінця чесні перед собою, що той матеріал, з якого ти строїш, ти не построїш того будинку, якого ти би хотів построїти. Ти просто не построїш. Воно просто впаде. От як я кажу, ми ж розуміємо це прекрасно. Правда? Ми беремо цеглу, ми розуміємо, з цегли ми построїмо там 7 поверхів. Ну, 10 ти построїш, ну, трошки більше. Но далі ти не построїш. І от свого часу люди дійшли до певної межі. І далі вони не могли строїти, тому що воно би просто падало. Но потім винайшли оцей бетон. Іменно бетон пов'язали з металом. Металобетонні конструкції стали робити.
І вони побачили, що можна ще вище строїти, ще вище. Тоді ще інші технології з'явилися, ще тоді вище можна. Правда? І отак в нашому духовному будові, у цій духовній будові, з яких матеріалів ми строїмо, не обманюємо себе, якщо ми не будемо брати цих добрих матеріалів, то ця будова наша, вона буде валитися. Вона буде валитися. Я чув один таке свідчення, брат розказував, здається, в Вірменії це було, ще в 90-х роках. Він строїв собі будинок. І проблема така попалася, каже, не можна було знайти нормального бетону. Ми розуміємо, так скажемо, по-простому, бетон – це суміш цементу і піску. І каже, всі, хто робили оцей бетон, економили на цементі, а сипали більше піску. І воно тоді не мало тої міцності. Ти строїв ті стіни, той фундамент заливав, а воно не мало тої міцності, і воно валилося. І він каже, що зробив там невеличкий якийсь цех так в себе там на території, і сам став робити цей бетон, сам став там його калатати. Нормальний, якісний бетон. І каже, другі люди, які теж мали стройки, слово за слово розговорилися, маєш нормальний бетон? Маю, сам роблю. Каже, мені теж треба. І вони стали до нього приходити одні і другі за добрим бетоном. Дорожче платили, але брали добрий бетон. Другі переказали третім, третій, четвертим. І потім так сталося, що цей брат, він вже не просто цех невеличкий мав, він вже цілий завод построїв по бетону. Тому що в нього брали хороший, якісний бетон, якого тоді не було. І от іменно до чого я це кажу? Для хорошої будови потрібні хороші матеріали. Дивіться, я зачитаю книга Єремії, 18 розділ, з першого вірша. Слово, яке було до Єремії від Господа. «Встань і зійди у дім гончара. І там я сповіщу тобі слова мої. І зійшов я у дім гончара, і ось він показав мені свою роботу на кружалі. Посудина, яку гончар виробляв з глини, розвалилася у руці його. І він знову зробив з неї іншу посудину, яку гончар задумав зробити». Знаєте, часто так буває, оці наші будови, які ми будуємо, вони часто валяться. Вони, буває, падають, руйнуються. І часто Господь сам допускає, щоб воно завалилося, щоб ти задумався, чому воно впало. Ну, буває, людина далі бере ті самі матеріали і далі хоче знов то саме строїти. І було слово Господнє до мене, чи не зможу я вчинити з вами, доми Ізраїлів, подібно до гончара цього, говорить Господь. Ось що глина в руці гончара, те ви у моїй руці, доми Ізраїлів. Що глина в руці гончара, те ви у руці моїй. Знаєте, от я скажу так вже, як я бачу. Цей матеріал, з якого ми строїмо, це ми, це наш характер. Це наші способності, це наші старання. Другими словами, це є ми. І от Господь з нас може щось зліпити. Господь каже, він є як той гончар, каже, я можу з вас зліпити щось. Але якщо ми захочемо, якщо ми Богові позволимо, і якщо ми будемо цього хотіти, тоді Господь з нас щось може ліпити. Ви дивіться, часто так буває, людина, я як приклад кажу, я взагалі не маю когось на увазі і не хотів би мати. Людина, наприклад, хоче бути якимось сосудом, служителем, а сама всередині гнила, а сама має багато завісті, сама має багато гордості всередині. І Господь бачить, що коли ту людину вознести, построїти цей дім, він впаде цей дім. Тому що людина раді гордості це робить, раді свого «я». Вона не встоїть, вона впаде. І Господь хоче міняти людину, міняти оцей матеріал, з якого ти строїш, міняти тебе всередині, щоб ти не був гнилий, а щоб ти був твердий. От дивіться, от простий приклад. Взяти глину, запхати її в піч, добре її там розігріти. Що з глини виходить? Цегла. З глини виходить цегла. З землі, скажімо, виходить цегла. Це вже певний матеріал, з якого можна вже щось строїти. Ви візьміть просту сиру глину і візьміть цеглу. Є різниця?
Є різниця. Но для того ту цеглу треба було запекти. Ви от візьміть, якщо, наприклад, взяти, як камінь робиться, от простий навіть ракушняк, скажімо. Тобто були якісь молюски, там залишалися ці всякі ракушки, і воно одне на одне складалося, складалося, складалося. Проходив час, тиск землі, воно стиснулося і вже зробилося каменем, вже стає камінь. От якщо потім цей камінь взяти ще його більше тиснути. От як робиться алмаз? От самий міцний матеріал, кажуть, алмаз. От вчені хочуть його зробити в простих якихось там цих лабораторних умовах і дуже важко зробити. Роблять штучні алмази. Але це все рівно, це не той природній алмаз. Це простий графіт. По своїй структурі алмаз – це графіт. От той, що ми олівцем малюємо простим. Оцей простий олівець – це є алмаз. Але просто цей графіт, він там глибоко під землею. На нього діє величезний тиск землі і довгий час. І протягом довгого часу і довгого тиску, дуже сильного, його настільки там зжимає цей графіт, що з нього робиться алмаз. І потім цим алмазом ріжеш метал, ріжеш скло, що хочеш ріжеш, йому нічого не є. Тому що це міцний матеріал. І от часто так Господь в прообразі на нас. Він хоче нас закаляти, він хоче нас міняти, наш характер. Що таке оцей час? Терпіння, довготерпіння, всякі трудності, всякі випробування, які Бог посилає, це якраз для того, щоб з нас робити цей міцний матеріал, щоб з тебе цю всяку гниль викидати, щоб потім на тобі можна було щось строїти. Щоб ти міг бути в якомусь служінні, щоб Бог, як цим сосудом чистим, міг тобою користуватися. Для того тебе треба очистити від цієї всякої примісі, від цього того недоброго. І хай поможе нам Господь, щоб ми просто це розуміли і пам'ятали. Я зачитаю послання до Коринтян, перше послання, 6 розділ, з 9 вірша. Невже не знаєте, що неправедники Царства Божого не успадкують? Не обманюйте себе. Апостол Павло звертається і каже, не обманюйте себе. От знаєте, так просто я кажу про себе. Я отак, знаєте, останнім часом, можливо, більше став задумуватися вже. Можливо, роки так заставляють. 30 років цього, ну, тепер мені 30 років прийшло, і так думаєш, вже роки юності закінчилися. Знаєте, от отрочество, юність, дитинство закінчилось. Тобто, коли ти міг собі ще, скажімо так, полівити, міг собі ще, ну ще молодий, ще життя впереді. І ти думаєш, 30 років. Христос вже став на служіння в 30 років. Йосип став правителем Єгипту в 30 років. Тобто це вже час, коли ставали на священників. Ти вже, не, скажімо, в тебе вже все, ти вже мусиш працювати. Ти вже мусиш щось робити, так? І отак собі думаєш, а що дійсно я роблю? Чи дійсно я роблю то, що я міг би робити? Насправді міг би, що Господь, скажімо, по своїй милості міг би робити? Чи є я там, де Бог хоче, щоб я був? І отак даєш собі чесну відповіді перед собою. І отут, як написано, не обманюйте себе. Знаєте, самий більший обман – це самообман, коли ми самі себе дуримо. Як ми сподіваємося, скажімо, стати якесь служіння стати перед Богом? Коли ми певні речі не залишаємо. А я вірю, що Господь до кожного говорить. Бог каже, тобі треба то залишити. Там в тебе ще в тому є якась пристрастя. Це ти ще любиш. Тут ти ще згрішиш. І коли ти собі кажеш, або точніше нічого не кажеш, а просто з тим залишаєшся, ну ти не построїш того. Я собі сам от просто дійшов до висновку, що є речі, які просто... є перешкодою для тої будови. Вони не підходящий матеріал. Це матеріал, з якого ти не построїш. На тому рівні, на якому ти є зараз, ти залишишся. І це до кожного я з нас звертаюся. Той рівень, на якому ти є зараз, ти на ньому будеш. Но не обманюй себе, далі ти не підеш, якщо ти не візьмеш інший матеріал. Якщо ти не візьмеш міцніший матеріал. Навпаки, то як ти зараз стоїш, ще можеш зруйнуватися. Можливо, та зараз солома чи дерево поки тебе держе, але не означає, що воно далі не розвалиться. Треба брати міцніший матеріал.
І оцей міцніший матеріал – це якраз є робота над собою, робота над своїм характером, старання, зусилля. Дальше тут пише, не обманюйте себе. Ні блудники, ні ідолослужителі, ні перелюбники, ні малакії, ні моложолошці, ні злодії, ні лихварі, ні п'яниці, ні лихослівці, ні хижаки Царство Божого не успадкують. Такими були деякі з вас, були, але обмилися, але освятилися, але виправдалися іменем Господа нашого Ісуса Христа і Духом Бога нашого. І далі 12-й вірш. Апостол Павло каже, усе мені дозволено. І от тут так думаєш, тут апостол Павло каже, то не можна, то не можна, то не можна. А далі каже, усе мені дозволено. Усе. От часто, знаєте, задають питання в церкві, часто молодь задає питання. Чи можна, а чи то можна, чи так одягатися, чи то слухати, то дивитися, так робити, так поступати. Апостол Павло каже, все можна. В принципі, все можна. Але далі він каже, та не все корисно. Просто то, що можна, подумай, що з того буде. Другими словами, до чого ти доб'єшся? Цей матеріал, на якому ти будеш будувати, що ти вистроїш на ньому? І ти сам даш собі відповідь, чи вистроїш щось ти більше? Можливо, і не вистроїш. І часто можна задавати собі питання, а он що тому можна, а мені не можна? А той так поступає, а чого я так не можу поступати? Задай просто питання, а ти хочеш так строїти, як він строїть? Ти хочеш бути на тому рівні, на якому він? Чи ти хочеш вище? Значить, не дивися на його матеріали. Значить, не поступай так, як він, якщо ти хочеш бути інакше. І апостол каже просто, не все корисно. Все мені дозволено, та ніщо не повинно володіти мною. Питання різні. Що можна дивитися, що не можна? Апостол Павло каже, все можна. Но ніщо не повинно тобою володіти. Ніщо не повинно брати тебе в свій уділ. І подібне до цього в посланні Коринтян далі в 10 розділі. Такі самі слова. 23 вірш. Тут сказано так. Усе мені дозволено, та не все на користь. Усе мені дозволено, та не все назідає. Не все назідає. Я от для себе, скажімо так, зробив певний висновок. Я чув просто так, скажімо, не то свідчення, а просто брат так ділився за Шевченка, Олександра Шевченка. Він от каже, я радіо не слухаю, він каже. Я радіо не слухаю, тому що воно, каже, мене не назідає. І я от так собі подумав, дійсно, от жити так, коли ти робиш то, що тебе назідає. Здавалося б, що таке радіо слухати? Ну, ми не можемо сказати, що це гріх. Ми не можемо сказати, що гріх якісь фільми дивитися. Ми не можемо сказати, що гріх щось друге робити. Бо Біблія так не каже. Але людина для себе робить висновок. Коли я це роблю, що мені з того буде? Яку я буду користь мати? Він каже, воно мене не назідає. І людина робить для себе висновок. Значить, я цього просто робити не буду. І ти потім дивишся, проходить час, і людина щось строїть, правда? Людина щось строїть, щось виходить, якесь служіння. І ти думаєш, от ніби Бог так благоволить, правда? Ну, Бог не ліцеприятен. Бог не ліцеприятен, що є в нього любімчики, а є, що нема любімчиків. Просто одні люди себе посвячують, одні люди беруть добрий матеріал на цю будову, а інші просто, скажімо, можуть собі рукою махнути. І я просто задаю це собі питання, з чого я строю. Я не кажу на когось. Я собі сам думаю, той матеріал, з якого я строю, що я построю, до чого я доб'юся, що я зможу вибудувати. Я закінчу, і ми будемо молитися. От знаєте, мені такий приклад дуже подобається Йосипа. От коли Господь в 17 років показав йому ці сни, знаєте, він показав йому проект. Проект будови, який мав би бути в його житті. Йому було тоді 17 років. Він ще був молодим хлопцем, жив в домі батька. Я не думаю, що Йосипу, знаєте, раді гордості, раді, знаєте, такого щаславія, от буде час, брати прийдуть мені поклоняться, я їм покажу.
прийде час мені тато поклониться. Я не думаю, що в нього це запалилося. Просто він побачив, що Бог має певні плани щодо нього. Велике якесь служіння. Можливо, він сам до кінця і не знав, що це має бути. Але щось має бути. І ви знаєте, воно його тримало. І проходив час. Він подав різні трудності, різні обставини. Но той проект, який Бог йому показав, який тебе на тебе чекає, я вірю, що він його тримав, знаєте, в цій вірі, що, Господи, це не просто так я це терплю, не просто так я оце страдаю, не просто так зі мною це сталося. Но прийде час, і ти мене з того виведеш. Прийде час, ти щось построїш, я не знаю що. Но він був, знаєте, тою послушною глиною в руках у цього гончара, який ліпив з нього, ліпив, ліпив. Знаєте, прийшов час, і ця будова стала для всіх видима. І дійсно прийшли батьки, дійсно прийшли брати, вони йому вклонялися. І він над цілим Єгиптом правив. Але ви знаєте, цього могло і не бути. Оцей проєкт, який Бог йому показав, він міг би і не здійснитися. Якщо б Йосип не був покірним, покірною цією глиною, з якої Бог міг щось ліпити. Хай нам Бог поможе. Я би хотів за себе помолитися, за кожного з нас, щоб ми були дійсно покірною тою глиною в руках нашого гончара. І якщо ми дійсно хочемо чогось досягти, щоб ми себе не обманювали, що треба брати добрі матеріали. Якщо ми хочемо щось більше, більше, більше строїти, щоб з нас Господь щось міг строїти, треба брати добрі матеріали. Бо на поганих матеріалах нічого не построїш. Хай нас Господь благословить, будемо молитися. Амінь.